Депутати Тернопільської обласної ради терміново зібрали сесію. Попрацювати у неділю їх змусила ситуація в Криму. На порядку денному всього одне питання. Депутати розглядають звернення до мешканців області, а також до діючої державної влади. Перших закликають зберігати спокій та не піддаватися на провокації проросійських сил. А виконуючого обов'язки президента, Верховну Раду та Кабмін, обранці просять якнайшвидше призначити керівників місцевої влади та правоохоронних органів. Це рішення одноголосно підтримав присутній у залі 81 депутат. Ми напередодні сесії зібралися в президії Аграрного союзу Тернопільської області, куди входять всі аграрії. Ми підготували своє звернення. І в першу чергу ми підтримуємо звернення те, яке сьогодні продукується в цьому залі депутатами обласної ради. Фракція повністю підтримує звернення до керівництва держави і жителів області. Також депутати закликали своїх колег взяти на себе відповідальність за те, що діється в області. При цьому діяти згуртовано, не поділяючи себе на правих і лівих. Сказав Олександр Турчинов, голова Верховної Ради, що нема ні лівих, ні правих. Є спільна мета – це захист української держави. Сьогодні ми повинні об'єднатися всі громадські організації, всі політичні партії довкола того, що ми маємо бути готові відстоювати Україну. Закликаю усіх громадян, незалежно від політичних симпатій, підтримати дії уряду та Верховної Ради. Ми маємо бути єдині у прагненні зберегти українську державу соборною та суверенною. Ми маємо консолідуватися навколо нинішньої влади, щоб убезпечити нашу державу. Уважаємо жителі Юго-Востока, призиваю вас стати плечом к плечу со всіми регіонами України на защиту нашої країни. Ведь ми, несмотря на те, що такі різні, один народ. У зверненні, яке прийняли депутати, заклик до росіян зупинити будь-які військові дії в Україні, а до іноземних держав належно відреагувати на кроки нашого східного сусіда. В обласному комісаріаті кажуть, враховуючи події у Криму та на сході України, готуються до бою. Вже отримали наказ доукомплектувати частини, тому всі, хто у запасі, другий день отримують повістки. Нам поставлено завдання на сьогоднішній день провести підготовчі заходи щодо проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів. Зараз, на сьогоднішній день, в тому числі в переліку цих підготовчих заходів, вчора було поставлено завдання доукомплектувати частину доукомплектування районних обласного міських військових комісаріатів для проведення зборів приписного складу. У військоматах чекають на подальші вказівки. Кажуть, зараз в повній бойовій готовності. Визвали повістку, і мене, як я військовослужбовий офіцер запасу, то по повістці прийшов сюди на воєнкомат. Чекаємо з 9-ї години, поки ще нічого такої інформації немає щодо чого. Так сидимо, чекаємо. Прийде наш керівник нашого підрозділу. Скаже далі, що робити. Все, сидимо, чекаємо команду. Нинішні події перевернули свідомість. Якщо раніше від армії косили, тепер просять, щоб записали у списки. Біля комісаріатів черги. Приходять і зовсім молоді, і мужчини поважного віку. Більшість запевняють, сидіти вдома, поки країна на межі, не повинен жоден чоловік. Люди можуть зараз записуватися, це свідомі люди, я рахую, справжні патріоти України, які вже готові виконувати свій військовий конституційний обов'язок по захисту держави. Особисто прийти записався, я не військово зобов'язаний, але прийшов як добровольець, записався. Не байдуже мені доля України, в першу чергу, і не чекаю, поки мене покличуть. А рішив, що повинен сам прийти. Бояться тільки несвідомі люди. Звичайно, що всі бояться, але треба... Ну, свідомо я на це все йду і все. Точної цифри, скільки людей вже записалось, не кажуть. Проте добровольців сотні, і черги не зменшуються протягом дня. Заняття з надання першої медичної допомоги проводить у Тернополі самооборона Майдану спільно з Товариством Червоного Хреста. В останній організації розповідають, такі курси там проходять вже близько 2 років. Програма включає 12 годин занять. Однак для самооборони все основне вклали в більш стислі лекції. Сюди входить серцево-легенева реанімація, закритий масаж серця, штучна вентиляція легень, як правильно це виконати. Сюди входять пошкодження, скажімо, м'яких тканин і кісток, переломи, вивихи, перше надання допомоги, сюди входять рани,
надання допомоги, перев'язки, сюди виходять опіки. Крім того, розповідає Віктор Шацький, враховуючи застосування в ході недавніх сутичок різних спецзасобів, вчать також основам захисту від, наприклад, сльозогінного газу. На перше таке заняття, яке пройшло у штабі самооборони Майдану в Білому домі, у неділю прийшло близько 40 людей. Там розповідають, беруть всіх охочих. Однак найбільше чекають людей, які вже мають певну базу. Ми все ж таки більше схиляємося до тої думки, що тут, в принципі, мали би бути ті люди, які мають якісь відношення до медицини, або студенти, які навчаються зараз в медичному університеті, або люди, які якусь таку хоч мінімальний рівень підготовки пройшли. На заняття, розповідає Іван Ковалик, потрібно записуватися заздалегідь. До слова, у Червоному Хресті кажуть, у зв'язку з ситуацією, яка зараз склалася в країні, курси з надання до лікарської допомоги мають намір відновити у всіх районних організаціях товариства. Ситуацію в Тернополі контролює штаб цивільної оборони. Його засідання в міськраді відбуваються регулярно з вечора суботи. В нараді беруть участь надзвичайники, міліція, комунальні служби, представники торгівлі, військові та міський голова Тернополя. Останній закликав громадян перш за все заспокоїтися і не панікувати. Будуть окремі об'єкти стратегічні для міста і для забезпечення життєдіяльності міста, які будуть підсилена охорона. Вживається ряд інших заходів. В випадку, якщо будуть інші дії, які потребують надзвичайного характеру, ми будемо інформувати про це населення. Сьогодні я прошу всіх дотримуватися тих вказівок, тих розпоряджень, які буде приймати Верховна Рада і Головнокомандувач України, не вчиняти ніяких самостійних дій. У свою чергу штаб цивільної оборони наголошує, що життя у місті триває, і контролюючі органи забезпечать тернополян усім необхідним для повноцінного функціонування. А в разі змін штаб повідомить громадянам, як діяти далі. Через протестні підпали у Тернополі місцеві рятувальники вирішили нагадати мешканцям області, як користуватись вогнегасником, який сьогодні є чи не найефективнішим першочерговим засобом гасіння пожежі. Адже доведено, що вогнегасником можна ліквідувати горіння, застосувавши його у перші 4 хвилин з моменту виникнення. На корпусі кожного вогнегасника зображено класи пожеж, які можна погасити вогнегасною речовиною, що міститься в корпусі. Класи позначаються відповідними буквами. Так, до прикладу, горіння твердих речовин можна гасити водою, легкозаймистих рідин – водопінними, металів та їх сплавів – порошковими вогнегасниками. Якщо на корпусі вогнегасника малюнок класу пожежі перекреслений, таке гасіння даною вогнегасною речовиною не допускається. Щоб вдало використовувати вогнегасник, потрібно знати його будову. Для початку застосування треба зірвати запобіжник, направити вогнегасник на полум'я, натиснути на важіль та переміщуватись уздовж горіння. Безпечна відстань для гасіння – 1,5 метри. Основні правила користування вогнегасником. Гасити з навітряного боку, на рівні поверхні гасіння починати спереду, стіну, що горить, гасити знизу до верху, за наявності кількох вогнегасників використовувати всі одночасно, стежити, щоб горіння не поновилось. І після використання вогнегасників обов'язково направляти на перезарядку. Під час експлуатації вогнегасника забороняється завдавати удари по корпусу, кидати його в полум'я, використовувати, якщо на ньому є вм'ятини, тріщини, та направляти струмінь у сторону людей. Категорично забороняється при використанні перевертати вогнегасник догори дном. На макеті добре видно, що в такому випадку порошок впаде вниз, а той газ, який його має виштовхувати, піде догори. Внаслідок цього вогнегасна речовина подаватись не буде. Встановлювати вогнегасник треба у легкодоступних і помітних місцях. На одному поверсі їх має бути не менше 2. Конкурс на кращий проект пам'ятника Небесній Сотні у Тернополі вже розпочався. Всі охочі можуть звертатися зі своїми пропозиціями та баченням постаменту, який недалекому майбутньому виросте на площі Героїв Євромайдану нашого міста. При проєктуванні слід врахувати соціальну значимість монументу і його функціональність, адже він є частиною трагічної пам'яті про героїв, встановлені української держави в новітній історії України. Ескізним проєктом необхідно передбачити виразне образно-пластичне вирішення пам'ятника, відповідні до його ідеї та змісту. Раціональне використання земельної ділянки, містовний наліг розміщення пам'ятника та площі, композиційне узгодження з існуючими пам'ятками культурної спадщини з урахуванням містного значення, місця розташування пам'ятника. Також Василь Бесага зазначив, що для авторів кращих робіт передбачені грошові премії. За результатами конкурсу журі відбирає 3 кращі проєктні пропозиції. Для визначення кращих пропозицій встановлюються 3 премії. Перша – 5 тисяч гривень, друга – 3 тисячі гривень, третя – 2 тисячі гривень. Рішення журі є остаточним і не може бути змінено, в тому числі й замовником конкурсу. У разі рівного розподілу голосів понад запрет, голова журі має право вирішального
голосу. Переможець конкурсу отримує переважне право на подальшу реалізацію проєкту. Учасниками конкурсу не можуть бути члени журі, відповідальний секретар конкурсу. Всі роботи, які запропонують автори, розмістять у одній із виставкових зал Тернополя, щоб почути думку громадськості. Дату і час, коли мешканці та гості міста зможуть оцінити проекти пам'ятника Небесній Сотні, буде повідомлено додатково.